Антоніо Бандерасу сьогодні 55 років. І попри поважний вік, іспанському матчу дотепер не дають спокою мільйони шанувальниць. Це й не дивно, адже його герої нікого не залишають байдужими. Філадельфія, спокуса, діти шпіонів – це лише мізерний перелік стрічок, де зіграв відомий актор. За внесок у розвиток кіноіндустрії Бандерас отримав зірку на Алеї Слави в Голлівуді. Його харизма, хореографічні дані та атлетична зовнішність принесли світову популярність. Антоніо Бандерас – приклад невтомного трудоголіка, який зробив себе сам. В підлітковому віці він мріяв стати футболістом. Та під час інтенсивних тренувань серйозно травмував ногу. Відтоді його шлях став акторським. Кар'єра палкового іспанця почалася у Мадриді. Спочатку були маленькі театри. Згодом його помітив режисер Педро Альмодовар. Він запросив Бандераса знятися у фільмі «Лабіринт пристрастей». Молодий актор вразив режисера, і той доручив Антоніо головні ролі. У роботах метра іспанського кіно Бандерас ставав то дивним провидцем, то пристрасним героєм мрією жінок, то напівбожевільним юнаком. В іспанських картинах персонажі актора часто були позбавлені моральних критеріїв. У Голлівуд актор увірвався 93-го завдяки фільму «Філадельфія». Стрічка про нетрадиційну сексуальну орієнтацію, якому головні ролі грають Бандерас і Том Хенкс. Драматична «Філадельфія» стала одним із перших фільмів про гомосексуалізм, СНІД і гомофобію. І американські критики сприйняли стрічку на ура. Після стрічки «Деспарадо» в актора зародилося нове амплуа – образ відчайдуха, який заради кохання та друзів готовий на все. Let's play. Відтоді партнери по майданчику у Бандераса винятково зіркові. Зокрема, у стрічці «Маска зору» бездоганний акторський склад, геніальний Ентоні Хопкінс та Кетрін Зета-Джонс, яка ідеально увійшла у роль іспанської красуні. Особливу роль пристрасного коханця Бандерасу вдалася у стрічці нетривіального Майкла Кристофера «Спокуса», партнерка Анджеліна Джолі. За відверті еротичні сцени творці стрічки не рекомендують його дітям до 17. Режисер драми вимагав від акторів надзвичайної емоційної віддачі. Далі у Бандераса серія сімейних комедій. Трилогія фантастичного бойовика «Діти шпигунів». Знову ж з позитивними відгуками критиків і комерційним успіхом у 150 мільйонів доларів, який втричі перевищив бюджет. Сімейне життя Бандераса не таке бурхливе і пристрасне, як у його героїв на екрані. Позаду 18 років подружнього життя з Мелані Гріфіт, спільна донька та троє дітей від колишніх шлюбів. Знамениту пару таблоїди називали взірцем та рідкістю серед зіркових пар. А Бандераса преса охрестила найвірнішим чоловіком Голлівуду. Утім, цього літа подружжя, не афішуючи причин, офіційно розлучилося. Для Антоніо це вже другий розрив у житті. Утім, самотнім красень був недовго. Тепер у нього нова пасія – інвестиційний банкір Ніколь Кемпл, яка в рази молодша за свого обранця. Вона закохалася в Антоніо після спільного танго. Не дивно, адже пластика та ритм Бандераса від пристрасного іспанського мачо. І хоча у свої 55 Бандерас ще не отримав Оскара за акторську діяльність, сам він сподівається, що найвідомішу у світі золоту статуетку йому принесе його режисерська кар'єра. Наталія Луценко, «Факти», ICTV.